Немає жодних ознак, що Кремль готовий витягти ядерну палицю. Як у розумінні бункерного карлика останній аргумент у війні з Україною та світом. Про це заявляють і західні союзники, і українська розвідка та високопосадовці. Але це не заважає командувачам окупаційного війська обговорювати плани, як саме можна було б застосувати ядерне озброєння на території України. Про що говорять джерела? Чому російське міністерство нападу не хоче звертати уваги на бунти серед щойно мобілізованих? І з якими словами українські військовослужбовці звернулися безпосередньо до самих росіян? Дивіться хроніку подій 252-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Росія обговорювала використання ядерної зброї в Україні. Про це повідомили джерела видання The New York Times. У середині жовтня Вашингтон отримав дані, що вище російське керівництво, щоправда без участі Путіна, обговорювало способи і сценарії застосування тактичного ядерного озброєння. Натомість офіційно США і надалі наголошують, що не бачать ознак того, що Кремль насправді готовий до такого кроку. Не готовий озвучувати прогнози щодо ризикованих рухів ворога і президент України. В інтерв'ю чеським ЗМІ Володимир Зеленський говорив про те, що у діях Росії не варто шукати логіки, і вона завжди діє геть неадекватно. Тож на питання, чи є сенс проводити переговори з країною-агресоркою і дослухатися до її заяв, відповідь досить проста. Від Кремля не треба очікувати слів правди. Вони брешуть, у них це не дипломатія, вони брешуть. Коли говорять, що хочуть дипломатичним шляхом зупинити війну, вони просто брешуть. Напередодні стверджували, ми готові, але Україна не готова. А потім використали для атаки 54 ракети. То хто ж вони? Божевільні, хворі. Я не можу зрозуміти, що в їхніх головах. Тож про що розмовляти? Як нам із ними говорити, якщо вони атакують і використовують 54 ракети? Мені здається, вони живуть на іншій планеті. А ось російські окупанти на українській землі живуть зазвичай недовго. Генштаб звітує, ЗСУ не знижують темпів. За минулу добу ліквідовано ще 800 окупантів, знищено ще 16 танків, 24 бойові броньовані машини, 3 артилерійські системи, 4 реактивні системи залпового вогню, систему протиповітряної оборони і 10 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 23 безпілотники, 1 російський гелікоптер та 1 літак. От так виглядає їхній тайфунчик. В общем, згорів вщент. Вигорають дотла. І каски, все підряд. У зведенні Генштабу немає інформації про втрати ворожих кораблів, але є перші супутникові знімки, на яких можна побачити судна біля Севастополя після атаки підводними дронами, яка сталася минулого тижня. Як повідомив ОСІНТ-розслідувач Бенджамін Пітте, світлини датовані 1 листопада. На одному фото, ймовірно, флагман Чорноморського флоту адмірал Макаров, який спочатку перебуває на буксирі у відкритому морі, а потім уже пришвартований у бухті. Але кремлівське Міноборони воліє не розповідати про власні втрати. Натомість і далі говорять про зловісних іноземних найманців та солдатів НАТО, які буцімто заполонили лави ЗСУ. А ось про справжні проблеми, як то бунти у російському війську, знову ані слова. У Чувашії понад сотня щойно мобілізованих росіян вийшли на протест. Вимагали обіцяних грошей, виплат не отримали, лише лекцію на тему «Грошей немає, але ви тримайтеся», а згодом і візит ОМОНу для більш смиренного настрою. Я з Москви приїхав в свій родной город, чтобы уйти со своими ребятами, потому что родина. В военкомат я пришел, сказал, мне объяснил военком, военный комиссар, что говорит, вы только туда, как приедете, в течение 2-3 дней единоразовая выплата будет в размере 300 тысяч. Я вам не обещала 300 тысяч. Понятное дело, потому что вы нам сейчас здесь рассказываете. То, что нас на***ли просто, и все. Короче, расходимся, нам
Чи віддасть Іран свої ракети росіянам? У США досі не мають підтвердження, що ворог отримав чи гарантовано отримає нову партію озброєння, але певні сигнали є. І в Білому домі нагадують, що застосують усі можливі обмеження, як щодо однієї країни-терористки, так і щодо другої. We are concerned that Russia may also seek to acquire advanced conventional weapons from Iran. Ми занепокоєні тим, що Росія, ймовірно, хоче придбати в Ірану сучасне озброєння, таке як ракети класу «Земля-Земля», які майже напевно будуть використані для війни Росії проти України. Як ми казали раніше, усі наші зусилля спрямовані на стримування і протистояння постачанню цих іранських боєприпасів. Ми жорстко застосовуватимемо усі санкції США щодо російської та іранської торгівлі зброєю, щоб допомогти українцям мати те, що їм потрібно, аби захищатися від цих загроз. Поки існує нинішня Росія, загрози не зникнуть. Але передусім щось змінити всередині Росії мають самі ж росіяни. У Міноборони оприлюднили звернення військовослужбовців ЗСУ до населення країни-агресорки і нагадали, що шансів померти від удару поліцейського кийка значно менше, ніж від удару «Хаймарс». Забирайтеся з нашої землі. Ми не хочемо вас бачити і вб'ємо вас. Ми не раді незапрошеним гостям. Населення Російської Федерації 146 мільйонів людей, і вони нічого не зробили. Ви розумієте? Вони не зробили нічого. Росіянам я порадив би вивчати українську мову. You have nothing to do here. Вам нічого тут робити. Це не ваша земля. Вам немає за що тут помирати. Займітесь своєю страною, у вас проблем дуже багато. Ви всі будете відповідати за те, що ви зробили. Кожен, хто нічого не зробив за останні 20 років для того, щоб не було всіх тих війн, які були розв'язані Росією. Повірте мені, ніхто в Україні вас не пробачить і ніколи цього не забуде. Ніколи. Олексій Пасак, 5 канал.